Зараз про перспективи отримання чи не отримання загрози допомоги від США будемо говорити з Валерієм Чалим, дипломатом, надзвичайним і повноважним послом України в США в 2015-2019 роках. Пане Валерію, вітаю вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Пане Віталію, отож, Валерію. Пане Валерію, перепрошую, так, обмовився. Дійсно, залишається все менше часу. Кажуть, що до кінця року мали проголосувати в США за виділення додаткової допомоги, але часу, як я скажу, лишається менше. Як ви оцінюєте шанси на те, що цей пакет буде, пане Валерію, все ж таки проголосовано? Я уважно послухав той матеріал, який ви дали, він дійсно відповідає ситуації про 50 мільярдів дискусії ЄС і про німецьку підтримку, французьку, США. От щоб не склалось таке враження, що це рішення вже. Тобто там ключове слово «може». От, наприклад, ЄС може не виділити, а може виділити. Значить, Німеччина каже, що через фонд ЄС, да, таки, але Німеччина виділяє 8 мільярдів поза фондом ЄС. Ну, тобто, деякі моменти є суто не то, що технічними, а обговореннями ролі тої чи іншої країни ЄС у внеску. Щось блокується там такими країнами, як Угорщина. Але я, наприклад, вважаю, що от по Європейському Союзу от ця допомога на перспективу цих років, відповідно до переговорного процесу про вступ, який, я сподіваюся, розпочнеться, це буде зроблено все рівно. Тобто тільки вони дискусії ведуть, як це буде відбуватися. В деяких країнах дійсно політичні партії прийшли до влади інші, вони не хотіли це робити лозунгами. Це що стосується Європейського Союзу. Тепер, тобто, ситуація не закрита. Тобто, я би сказав так, склянка наполовину повна, а не наполовину пуста. Про Америку те ж саме скажу. От жодним чином не змінилось нічого. Ні вчора, ні тиждень назад, ні два тижні назад. Як була ситуація такої боротьби Білого Дому і більшості в Палаті представників республіканських, так вона і продовжується. Тобто, в принципі, терміни, да, тобто поступово час іде до Різдва, там залишається ще кілька тижнів. Тому, в принципі, я не бачу зараз, на сьогодні, якихось такої катастрофи. Треба працювати, щоб отримати цю підтримку. Але треба розуміти, що треба мати свої ресурси, якими закрити в разі, якщо складеться зовсім. От, наприклад, не виділили в США, що, в принципі, зараз маловирогідно. Чи ми будемо закривати це питання стосовно військової, стосовно ЗСУ, стосовно фінансування, стосовно бюджетного. 1,7 мільярдів, наприклад, там в пакеті є з прямих виплат в бюджет України. Це зарплати вчителям, там, лікарям. Тобто, чим ми закриємо, як ми закриємо ці кошти? В принципі, два шляхи є. Один шлях – це друк грошей, інфляція. Да? Те, що Нацбанк може надрукувати гривню, і на деякий час це буде рішенням тимчасовим. Якщо правильно робити політику фінансову, теоретично можна навіть не отримати таких безпосередніх зразу шоків економічних. Да? А можна, наприклад, шукати альтернативні кошти в Японії чи в Південній Кореї. Тобто це все така ситуація складна, але вона ще не вирішилась, і ми всі в процесі роботи над цим. Тому не треба, думаю, що песимістично дивитись так, але треба це сприймати як знак на наступний рік, що багато що зміниться. І такої зразу підтримки без серйозного лобіювання вже буде важко отримати ні в США, ні в Європі. Ну, без цих грошей, даруйте, вживу таке недипломатичне слово, Україна вигребе чи дуже тяжко, чи неможливо буде це зробити? Ці гроші зараз є. Ну, дивіться, на якісь гроші ж відкриваються дороги в Буковель. Або, наприклад, є курорт, зараз новий будується. Напроти Буковелю. 500 виділили велику суму, не буду казати скільки, але, по-моєму, 500 мільйонів гривень. Якщо не помиляюсь, виділили на дорогу. Десь на 18 кілометрів дороги.
Це гроші громади, вони мають право на це. Да? Але в умовах війни тоді прийдеться трошки пояси затягнути і не класти в Києві дорогу по бульвару Перова, де вже дорога хороша, а, наприклад, це відкласти. От я сьогодні, от, наприклад, я дивлюся, як київська влада робить. Да, в центрі Києва нормальний проїзд там, по Хрещатику, по всьому. Причому сам Майдан Незалежності, ну там плитка лежить, вона застаріла, але правильно роблять, що не дергається поки що. Тому що є пріоритет. Там, щоб пройшла техніка, треба. Є гроші. Гроші є в країні. Можна не економити на лікарях і вчителях. Можна просто трошки припинити, закуповувати автомобілі для державних установ сотнями, наприклад. І так далі. Тобто ми знайдемо вихід. Просто буде складніше розвиватися в умовах війни. Прийдеться більше відчути це всім, що ми у великій війні з Росією. От і все. Тобто це на якийсь період. Якщо говорити в плані кілька років, да, вперед, то це проблема буде. Але і в Росії буде проблема. Росія також не без проблем зараз. Хоча вони виділили рекордний бюджет, величезний, на озброєння, ну тобто на військову підтримку, виплати зарплати окупантам. Більше 400 тисяч росіян зараз армія на нашій території. Їм треба платити всім. Тому рік вони протримуються. Далі в них теж дуже серйозні проблеми. Тому мова йде не про те, чи зможемо ми втриматися і жити як країна. Мова йде про те, що ми маємо деокупувати країну, ми маємо перемогти. А для перемоги цього замало, це дійсно так. Пане Валерію, а ну от Різдво – це кінцевий термін? Ну, тобто, якщо до Різдва все ж таки не проголосують в Штатах, це все? Ну, чи є якісь шанси там, можливо, все ж таки після Нового року? Чи... Звісно, є в січні, в лютому, коли завгодно. Тому що республіканська позиція, вона в тому, щоб натиснути на уряд демократів, ну, на президента Байдена, і приймати такі продовжені бюджети. Ну, це щось схоже на український варіант, коли бюджет в грудні, наприклад, не прийнятий на наступний рік, тоді є бюджетна резолюція, і витрати йдуть щодо попереднього року. Ну, тобто, ви розумієте, що це витрати менше все рівно будуть, і вони не будуть враховувати нові пріоритети. Тому, в принципі, республіканці наполягають, щоб затягнути аж там до березня місяця, до квітня, от такими шматками якби розглядати. От, наприклад, до 17 числа, коли буде питання фіналу, вже прийняття їх загального великого бюджету в США, щоб не наступив шатдаун, тобто зупинка виплат грошей, вони мають прийняти якесь рішення. Тому зараз це підтискає, що це загроза шатдауну. Тому зараз, на мій погляд, більше варіанту, що прийметься пакет без серйозного урізання. А якщо це випустить далі, то тоді ми будемо точно мати урізані кошти. Ми такого пакету цілісного не отримаємо. І, скоріше всього, кошти на економіку, на бюджет випадуть звідти. Тому мова про це. А це можна робити постійно. Тобто в США, ну, в бюджеті, скажімо, будь-які сценарії можливі для роботи, для того, щоб шукати це рішення. Але зараз воно найкраще, тому що воно пропонує цілісне бачення. План допомоги, на які напрями, цілісний план. І він дає зразу рішення на цілий фінансовий рік, щоб потім не залежати кожен раз від цього розгляду під час виборів. Тому що під час виборів це буде повна політизація. От в чому зараз проблема. Тобто зараз би нам просто, це був би сигнал потужний Москві, що США вже це питання закрило по озброєнням, по фінансуванню. І це було б дуже вчасно зробити саме в грудні. Далі, розтягуючи, ефект від цього буде точно зменшуватися. Пане Валерію, от ви згадали про певну, чи навели певну паралель, таку провели з Україною, а може бути інша паралель, коли, до прикладу, ви кажете, республіканці тиснуть там на демократів, на Байдена, а Байден може якимось чином натиснути на Конгрес для того, щоб все ж таки продавити це рішення, пришвидшити його? Ну, ви розумієте, він тоді має поступитися... В Україні така практика працює часом, на жаль, або на щастя, не знаю. Він тоді має поступитися відсотками свого рейтингу, на жаль, так виходить. Тому що, наприклад, той же самий Ізраїль, допомога Ізраїлю в такій самій ситуації. Взагалі, це для мене дивно,
що не проголосували допомогу Ізраїлю, бо це є зобов'язання в них там союзницьке. Але там теж республіканці діяли таким самим чином. Вони поставили, як в випадку України, поставили умовою надання допомоги, збільшення їм коштів на кордон, так званий, з Мексикою. Насправді це для їх округів. Да? Тобто, щоб їх пріоритетні питання там вирішить. І, а так само Білий Дім, значить, хотів по Ізраїлю, і вони поставили умови зменшити фінансування АРС. Тобто це АРС, це податкова. Ну, фактично, прийняти демократам такі непопулярні рішення, які зменшать їх підтримку на виборах, що завабально. От в чому питання. За цими залаштунками цього стоїть Дональд Трамп, тобто який Майк Джонсон його вказівки виконує як голова Палати представників, як спікер Палати представників. От і все. Це пішли вже вибори, пішла вже боротьба. І тому чим далі, тим буде складніше. Але я думаю, рішення, варіант прийняття рішення в грудні, я би дав відсотків там 60. Прийняття рішення в січні 20%, а не прийняття взагалом теж десь 20%. Може бути і найгірший сценарій, але навіть при найгіршому сценарію деякі кошти все рівно будуть проголосовані через інші програми. Пане Валерію, ну а от рішення Сполучених Штатів, ну тому що на нього ж теж, мені здається, орієнтуються в тій же Європі. Так само виділення чи не виділення там коштів Сполученими Штатами, воно може якимось чином, ну там, скоригувати власне думку Євросоюзу щодо там знову ж таки надання нам цих там 50 мільярдів чи інших якихось грошей? Я не бачу прямого зв'язку от саме з цим пакетом 50 мільярдів, тому що це трохи інші гроші. Вони розраховані на кілька років вперед, так як і кошти Міжнародного валютного фонду по програмі підтримки України. Тобто це скоріше кошти на нашу підтримку стабільності в євроінтеграції, в розвитку країни. А от на кошти прямі військово-технічного співробітництва це може вплинути. Ну, тобто умовно, якщо США не буде цих, ну, порядка там 18 мільярдів плюс 12, ну десь 30 мільярдів в цьому пакеті суто на військові потреби, то тоді це потрібно буде закривати за рахунок підтримки інших країн. І вони в цьому зацікавлені. Вони зацікавлені. Такі країни, як Німеччина, Нідерланди чи Британія, вони зацікавлені в цьому, бо це питання європейської безпеки, вони є донорами основними європейської безпеки. Найбільш економічно розвинуті країни. Навіть там Норвегія нам допомагає дуже серйозно. Тому, звісно, це поганий був би сигнал, тому що дуже багато хто розраховує на внесок США. Ну, це найбільша економіка світу. І це, в принципі, від їх бюджету невеликі гроші від військового. У них військовий бюджет порядка 900 мільярдів доларів. Ну, виділити 60 із цих на таку війну, це вважається абсолютно, як вони кажуть, дуже ефективною інвестицією в безпеку США. Тому дуже дивно це виглядає. Насправді ці кошти, ну багато з цих коштів, вони залишаються в Сполучених Штатах. Вони ж залишаються для робочих місць в Сполучених Штатах, вони залишаються для закупівлі озброєнь в Сполучених Штатах. Нещодавно навіть була статистика, скільки отримали штат, по скільки мільярдів від цих коштів. Тобто це умовно Україна отримує. Ми отримуємо озброєння, а кошти самі в Україну не йдуть, крім прямих, от тих, що я назвав 11,7 в бюджет. Mm-hmm. Да? А всі інші кошти – це щось закуповується в США. Або послуги закуповуються, наприклад, є там програма. Там навіть є кошти, я вам скажу, я дивився, по підтримці безпеки посольства США в Україні, наприклад. Там є і такі кошти, там є кошти на кордон, там є на кібербезпеку кошти, на переселенців кошти. Там 500 мільйонів на українців, які по програмах живуть в США. А ці українці, до речі, багато з них приїхали не з України, а приїхали з Європи, приїхали в США, скориставшись програмою UFO. Тобто, там цілий пакет, і нічого буде, не буде катастрофою, якісь там скорочення навіть, деякі урізання. Але точно має бути отакий от пакет. Я думаю, що Білого Дому, ви питаєте, є можливість натиснути? Є можливість. І ці от зараз заклики, що гроші закінчуються, нам потрібно вже зараз, оце от якраз та лобістська кампанія, яка зараз іде.
Зрозуміло, пане Валерію, надзвичайно дякую вам за роз'яснення. Наші глядачі писали, може, хоч Валерій Чалий додасть трохи оптимізму. Сподіваюсь, ви його додали. Валерій Чалий, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в США в 2015-2019 роках.